Я дуже довго йшов до права говорити правду. От я йшов, приміром, так, молодий. І як кожен молодий чоловік, енергічний, який хотів зробити якусь кар'єру, я думав, що ця держава відкриє мені можливість там поступити в аспірантуру. Але цього не було. Прийти в Ужгородський університет робити, але цього не було. І на другому боці, вистрадивши оце, пройшовши по цьому путі, я порозумів, що я від це не буду говорити те, що говорять в Ужгородському університеті. До теперішнього часу історики говорять. Вони бояться правду сказати, вони постійно будуть талдичити вам про якесь визволення. Вони талдично будуть вам говорити про те, що сьогоднішня Україна проводить правильну політику по відношенню до національних меншинств. Вона проводить неправильну політику. Фактично, сьогоднішня політика національна України – це є продовження сталінської концепції. Ми прийшли на чужі території, ми їх анексували, і ми в ті територіях мусимо зробити вшитко, щоб повністю асимілувати цей народ. На щастя, Європа помінялася. І Україна низька не може диктувати свою волю Європі.